На Харківщині спала гепатиту А. У Балаклійському районі за півтора місяця захворіло майже 30 людей. Вірус знайшли в питній воді, в криницях і свердловинах подвір'їв. Як він потрапив у ґрунтові води? Дивимось далі. На цій вулиці на околиці Андріївки гепатитом А перехворіли в трьох сім'ях. Першою злягла дочка Ірини Іванівни. Дівчина відразу ж звернулася до лікарів, але правильний діагноз медики встановили тільки через два тижні. 39 температура. Через 12 годин вона просто затошнила, вирвала. Сказала, що в неї трахеїд. Ну, антибіотика. А через 5 днів у неї температура опять почала вечором підніматися. Вона вже в понеділок пішла жовтими очима. Іди, тому що це Боткіна. Коли на лікарняних ліжках опинилися вже понад 20 жителів Авдіївки, медики обстежили всіх, хто контактував із хворими. 389 контактних, і серед контактних активно виявили 10 больних з вірусним гепатитом А безжелтушна форма. Це ті больні, які не чувствують себе, що вони больні, ніхто не знає об этом, однако вони є істочником інфекції. Фахівці Держпродспоживслужби вже визначили, де чаївся збудник гепатиту. В 4 пробах води з свердловин індивідуальних був виявлений збудник гепатиту, забруднення водоносного горизонту, але тут остаточне рішення, де і як це сталося, відповісти на це неможливо. Відповідь на це запитання знають жителі Андріївки. Олександр Євгенович веде нас на смітник за 500 метрів від будинків, де захворіли сім'ї. Звозяться і промислові відходи, і все населення звозять. Да. І все стікає, і тут все збирається, вся ця гадость. Ну, і ви думаєте, що це все попадає все одно в ґрунтові води? Це обов'язково попадає. А куди ж надівається? Ну, от тому і люди болять. Люди кажуть, давно просять прибрати звалище. Ми з цією вулицею підписались і написали письмо. І нам прийшов відповідь, що свалка незаконна. Ну, так як возили, так і возять. Трупи собак. Животних виводять. Ну все. А просто через дорогу від будинків хворих їхні сусіди зливають у канаву нечистоти. Нині влада селища взялася ліквідовувати пригоду, роздають листівки, просять жителів кип'ятити воду і збираються провести вакцинацію. Це діти. Діти – це працівники бюджетних організацій і працівники і власники торгівельних точок селища Андріївка. Тобто це магазини, кафе. Кафе-бари, тобто ті, які безпосередньо спілкуються із населенням. За нашими підрахунками, це десь близько 1500 чоловік. А діти та онуки Ірини Іванівни, як і раніше, п'ють воду з тієї криниці, де фахівці виявили кишкову паличку. Родині надали лише реагент для знезараження. Але оскільки жінка не в змозі сама відкачати воду і вигребти весь мул із дна, сім'ю змусили підписати документ про те, що від дезінфекції вони відмовилися. Даніил Снісар, Світлана Шикара, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер».